ви її не знаєте? Пані Світлана працює диспетчером Ужгородської швидкої вже 44 роки. За цей час бачила і чула багато. В день жінка приймає в середньому 70-80 дзвінків зі всього міста. Вже через місяць вона працюватиме в центральній диспетчерській. Географія викликів суттєво збільшиться. Їй дзвонитимуть вже не тільки з обласного центру, але й з трьох районів – Ужгородського, Перечинського та Великоберезнянського. Поки на три райони вже установили на машини цю апаратуру, і ми будемо бачити, де яка машина, передавати виклики, вони будуть поступати до нас. В майбутньому планується, що будуть виклики з усієї області поступати до нас. І ми будемо також, диспетчерської служби на місцях не буде потім вже, буде лише одна централізована. За місяць працівників екстреної допомоги мають навчити користуватися новою комп'ютерною системою, обладнаною ще й GPS. Виклики про допомогу будуть записувати в аудіоформаті, а рух швидких простежуватимуть на екранах комп'ютерів. Буде запущений проєкт центральної диспетчерської, що передбачає у першу чергу підвищення якості, надання ефективності і відповідно виконання нормативів, які прийняті законом України. Доїзду бригади у містах до 10 хвилин, у сільській місцевості до 20 хвилин. На ремонт і встановлення необхідного обладнання витратили 1 мільйон гривень. Представники влади переконують, основна робота вже зроблена і скоро система центральної диспетчерської почне діяти. Питання практично на завершальному етапі. До кінця тижня будуть завершені повністю підведення комунікації, а також встановлення обладнання. З понеділку приїжджають спеціалісти, які забезпечать встановлення програмного забезпечення. Після цього розпочнуться пускові роботи. До кінця 2013 року всю область підключать до системи центральної диспетчерської. А кожну машину швидкої можна буде побачити на карті і відстежити її рух, переконують в Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги.